Асканія пробуджується. З квітня відкритий туристичний сезон, а на початку травня заповідник зустрічає гостей з України та всього світу розквітлим дендропарком, пахощами заповідного степу, сивою ковилою на вітру. Все, що створив наприкінці 19 століття засновник Фрідріх фон Свейн і молодший Едуард, продовжили і примножили науковці 20 століття і нинішнє покоління співробітників «Асканія Нова». Дендропарк розпочався з 28 гектарів насаджень. Зараз на 167 гектарах ростуть 1814 форм і видів дерев, кущів, квітів. Серед посушливого степу оаза зрошується ариковою системою. 1920 рік він вже був розвинений, деревна рослинність так і писала, що степова оаза. Асканія залишилась степовою оазою, і навіть сам степ тепер став оазою серед безмежних полів Херсонщини. Тут мешканець закарпатських лісів граб, 37-метрова тополя, пустельна опунція витримує морози нижче 20 градусів, а деревовидна півонія розквітає якраз на початок травня. Досить таки гарна рослинка, теж, звичайно, не наша, але декоративна. Виглядає досить таки чудово. На водонапірній башті, яка сьогодні виконує декоративну функцію, ховається гніздо гуски. Інша птаха розташувалась у живописному куточку. У представників фауни навесні головні турботи – виростити своїх малюків. Якщо трохи покумкати біля лисячої нори, то на поклик з'являться лисенята. Це мешканці степу, заповідного, цілинного, якого не торкався плуг. Фрідріх фон Свейн виділив 600 гектарів типчаково-ковилового степу для його збереження. Нині більше 11 тисяч гектарів віддані природі. Як і тварини, звезені фактично з усіх континентів світу, живуть на Великому Чапельському поді на вільному випасі. Небезпечні африканські або кавшські буйволи при наближенні ведуть себе вкрай агресивно. Миролюбні бізони знайомляться з молодняком. Народився тут, в Асканії, весняний первісток. Сьогодні отримали якраз перше телятко у цьому сезоні. Це дійсно подія. І ви зверніть увагу, як побігли знайомитися з цим телятком представники цього стада. Асканія має світовий пріоритет у реакліматизації древньої породи – сайгаків, ровесників мамонтів. А диких коней Пржевальського, які фактично знищені в природі, в Асканії можна погодувати. Тільки в заповіднику можна побачити стадо реліктової породи – сірої української корови. Це прямий потомок Тура, який зник у 16 столітті, і тих волів, на яких чумаки сіль возили. У стаді є молотняк. Оте телятко народилося саме тут, у цьому загоні, при температурі мінус 17 градусів. Це говорить про надзвичайну стійкість і невибагливість цих тварин до природних умов. Це наша сіра українська худоба, яка споконвіку мешкала на півдні України. Чумаки возили сіль саме цими волами, з бичків робили волів і возили сіль в центр України саме на цих невибагливих тваринках. Чим ще може здивувати, причарувати Асканія? Через її територію якраз пролягав той чумацький шлях – Половецька кам'яна баба «Орієнтир». У гроті в старій частині парку знімалась перша екранізація «Дітей капітана Гранта» та фільм «Дике каченя». У зоологічному парку можна побачити стада африканських зебр і антилоп. В зоопарку зустрічають пави і гучно гомонять гуси. Орнітологічний парк приймає птахів, які тут гніздяться і приводять потомство. Асканія Нова завжди дивує.